професор, ви перескочили. Питання Грушевського. Прошу запитання або зауваження застереження. Має. Ставимо голосування про зване передвищення. Прошу голосувати про за. Парна. За. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Гейник. За. Гнатий відсутній. Денько. За. Денькович. За. Бліковський. За. Дмитришин. За. Дудко. За. Жибко відсутній. Жовнір. Жовнір. Пічурка. За. Мій відсутня, Криванчик, Круль, Кузьмяк, Кузьок, Кульчицький, не приймає участь у голосуванні. Лишкович Руслан, Лишкович Юрій, Лисович, Лозинський, Мацьків, Мосійчук, за, Мурайко, Павліша, Пицик Роман відсутній, Полюга, Рівняк, Спанчак відсутній, Струйц, Француз, відсутній, Юркевич. 27 за, 4 не голосували. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до 43 питання порядку денного про розробку і судової документації для даного плану території збереження Полюганської. Івана Франка на Дністрянської, тут пишуть, вулицями Івана Франка на Дністрянської, де і Богуна, проходу між вулицями Богуна і Дністрянської, вулиця Богуна, межа розпочатку. Ось це в кінці Івана Франка, яка буде вулиця. Все підприємство. Ну, я тут можу писати, ну ти ж пише, де і... А карту собі купити? На Дністрянська 6. По карті просто подивитися. Є якісь зауваження, застереження? Ставимо голосування. Передвищне голосування. Гамар. За. Барна. Барна. За. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Генік. За. Гнатий відсутній, Денько, Денькович, Дзіковський, Дмитришин, Дудко, Живко відсутній, Жовнір, Кічурка, Кміть відсутня, Криванчик, Круль, Кузьмяк, Кузьон, Кульчицький, Лишкович Руслана, Лишкович Юрій, Лисович, Лозинський, Мацьків, Мосійчук, за, Мурайко, Павліша, за, Пицик відсутній, Полюга, Рівняк, Спанчак відсутній, Струсь, за, Француз відсутній, Юркевич, 26 за, 5 голосували. Переходимо до 44 питання порядку денного. Про розробку містокомітетової документації та плану території кожної вулиці Назарівська, Сичанська, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення 44, яким дають дозвіл на розроблення містокомітетської документації детального плану в межах 78-го кварталу. Це вулиця Зміська, Котляревська, Сичовиська, Ксиві, Лесі, України. Дає дозвіл на формування земельної ділянки для будівництва існового житлового будинку. Прошу запитання. Голосування. Про заданий проєкт рішення прошу голосування. Хто за? Гамар. За. Барна. За. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Гейлі. За. Гнатик відсутній. Денько. За. Денькович. За. Дзіковський. За. Дмитришин. За. Дудко. За. Живко відсутній. Жовнір. За. Кічурка. За. Кміть відсутня. Криванчик. За. Круль. За. Кузьмяк. Кузьмяк. За. Кузьон.
Кульчицький. Лешкович Руслана. За. Лешкович Юрій. За. Лисович. За. Лозинський. Мацьків. За. Мурайко. На голосу. Мусійчук за. Павліша. За. Пицик відсутній. Полюга. Рівняк. Спанчак. Відсутній. Струсь. За. Француз відсутній. Юркевич. Двадцять шість за, 5 не голосували. Дякую, рішення прийнято. 45 питання порядку денного. Про розробку містобудівної документації детального плану території обмеженими ключовими бійками залізниці, межа якого лишні межі бази, якої залізницького та вуличними вулицями Клинівка, Карпетка Крава, у межах свого 10-го кварталу міста саме. ПП «Леві», які мають будівлі на цій території. Скажіть, будь ласка, якими об'єктами нерухомої власності володіє саме ПП «Леві» у Симфорі? Станом на сьогодні? У цілому станку я не можу розказати, а станом на даному кварталі вони мають право власності на нерухомі будівлі, розташовані на Клинівці. А землю? Конкретно. А землю хочуть конкретно. Право власності є на нежитлові будівлі. Вони платять нам оренду. Вони не платять власники не хочуть робити технічного проєкту. Вони не платять оренду. Вони хочуть виготовити документи, проєкт відведення і здати дану земельну ділянку в оренду. Але для того, щоб вони її здали в оренду, треба робити проєкт відведення. Щоб зробити проєкт відведення, це питання план території України, 24 статті Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Про це вони і звернулися для того, щоб їм дати дозвіл на розробку детального генерального плану, тому що в них навіть, до речі, перше рішення є дозвіл на відведення, але їм дати вони не хочуть службу, оскільки немає генерального плану. Тому що вони до собою звертаються для того, щоб зробити детальний план, закінчити проєкт відведення і зараз знати земельну ділянку в оренду. Дати дозвіл на формування земельних ділянок на даній території для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі. Вже те, що ви кажете, тут зовсім не написано. Я не можу міняти сама собі цільове призначення. Згідно закону, цільове призначення даних земельних ділянок. Я говорю зовсім інше. Так, звучить по закону, пане Кучинський. Дати дозвіл на формування земельних ділянок міста Ставлі на даній території з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Є код класифікації цільових призначень, затверджений постановою Кабінету міністрів. І воно іменно так звучить. Будівництво відбулося тільки зараз обслуговування. То вже коли будуть надаватися земельна ділянка, то буде надаватися земельна ділянка для обслуговування нежитлових будівель. А цільове призначення її згідно коду класифікаторів звучить для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Ми вас розуміємо. Ставимо на голосування. Добре. Згадаю проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Гамар. За. Барна. За. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Генник. За. Гнатик. Відсутній. Денько. За. Денькович. За. Дзіковський. За. Дмитришин. За. Дудко. За. Живко відсутній. Жовнір. За. Кічурка. За. Мідь відсутня. Криванчик. За. Круль. За. Кузьмя. За. Кузьо. За. Кульчицький. Утримався. Лешкович Руслана. За. Юрій. За. Лисович. За. Лозинський. За. Мусійчук. За. Мурайко. Утримався. Павліша. За. Пицик відсутній. Полюга. Рівняк. За. Спанчак відсутній. Струсь. За. Француз відсутній. Юркевич. За. Мацьків. Мацьків. За. За. Мацьків. 26 за, 2 утрималося і 3 не голосували. Рішення прийнято.
там, розумієте, що було, що виходило, у вас не було. Так, я собі визначила від першого. Тому потрібно ще раз було сказати, що вже суть. Роман Михайлович, ви можете переходимо до 46-го питання порядку денного про розробку території обмеження вулиця Весільна, Симоненка, Чорновола, Горбицького в межах штаб'ятого кварталу міста Слава. На ваш розгляд вноситься проект рішення номер 46, яким дається дозвіл на розробку містобудівної документації комунального плану території. Обмеження вулиці Східна, Симоненка, Чорновола, Горбицького дається дозвіл на формування земельної ділянки для будівництва в зоні житлового будинку. Прошу запитання. Ставлю голосування, так? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Гамар. За. Барна. За. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Гейн. За. Гнатик відсутній. Денько. За. Денькович. За. Цейковський. За. Дмитришин. За. Дудко. За. Жирко відсутній. Жовні, Кічурка, Хмій, відсутня Криванчик, Круль, Кузьмя, Кузьо, Курчицький, Лишкович Руслана, Лишкович Юрій, Лисович, Лозинський, Мацький, Мусійчук, за, Мурайко, Павліша, Пицик, відсутній, Полюга, Рівняк, Спанчак відсутній, Струсь, Француз відсутній, Юркевич. Два утрималося і три не голосували. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до 47-го питання порядку денного про розробку містобудівної документації детального плану території обмеження річки Огнанівкою та вулиця Східна у межах 102-го кварталу міста Слави. На ваш розгляд вноситься проект рішення номер 47, яким надається дозвіл на розробку містобудівної документації детального плану території обмеженої річкою Огнанівкою та вулиця Східна. В даному випадку надається дозвіл на формування земельної ділянки для будівництва своєї школи. Будь ласка, включіть на екран. Ну, це біля власного будинку, є просто більше площі, робиться проєкт відведення. Але тут цілого району, а може там якийсь шпіон заліз. Я хочу подивитися де. Якщо є можливість. Вже домовилися, що наступного разу. Я не маю проти нікого. 24 роки так було, вже домовилися. Два комісії, прошу доповідати. Я не знаю нічого. Дані карта буде додому, де ті саме. Які пропозиції? Тільки дали, тому що це правда. Ставте на голосування. Він просто буде пропозиція. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Гамар. За. Барна. За. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Гейник. За. Гнатик. Відсутній. Денько. За. Денькович. Зіковський, Дмитришин, Дудко, Живко відсутній, Жовнець, Кічурка. Кічурка, не чути, що ви там за чи що ви там? Кажіть, що ви за. Микола. Я тебе розговорю за. Нормально. Міть відсутня. Криванчик. Круль. Кузьмяк. Кузьо. Кульчицький. Лишкович Руслана. За. Юрій. Да. Лисович. Да. Лозинський. Мацьків. Да. Мосійчук. За. Мурайко. Утримався. Павліша. За. Пицик відсутній. Полюга. Да. Рівняк. Да. Спанчак відсутній. Струсь. Да. Француз відсутній. Юркевич. Да.
Шановні депутати, я вас дуже прошу, будете голосування не чути до першої, до мені сюди, щоб чітко було чути, щоб я не голосував. Дякую. За 22, 2 утрималося і 4 не голосували. Дякую, рішення прийнято. Після робочого питання порядку денного. Про розробку єдиної документації детального плану території обмежених вулицями Горолевича і Сиреня та проїздами між даними вулицями в межах 100-го кварталу місті Саме. Хто звернувся? Стровш Віктор Іванович. Добре. Пані Віктор, давай голосуємо. Голосуємо. Є застереження. Маю позитивне передвищення, прошу голосувати. Хто за? Габар. За. Барна. За. Бондарець. За. Бубнюк. Відсутній. Гейник. За. Гнатик. Відсутній. Денько. За. Денькович. За. Зіковський. Відсутній. Дмитришин. За. Дудко. За. Живко відсутній, Жовнір, за. Кичурка, за. Кміт відсутня, Кривальчик, за. Круль, за. Кузьмяк, за. Кузьон, за. Кучицький, Руслан Лешкович, за. Лешкович Юрій, за. Лисович, за. Лозинський, за. Мальський, Мусійчук, за. Мурайко, Павліша, за. Пицик відсутній, Волюга, за. Рівняк, за. Спанчак відсутній, Струсь, за. Француз відсутній, Юркевич, за. За 24, утрималось 2 і не голосувало 5. Дякую, рішення прийнято. 49 питання переходимо. Про розробку містобудівної документації детального плану території в межах вулицями Шевченка, Руська, Мискевича та Шевченського в межах 65-го кварталу міста Саме. На ваш розгляд вноситься проект рішення номер 45, яким дається дозвіл на розробку містобудівної документації детального плану території обмеженої вулицями Шевченка, Руська, Мицькевича, Шевченського. Це 65-й квартал. В даному кварталі дається дозвіл на формування земельних ділянок сільського призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Але даний проект рішення стосується тих забудовників, які будують напроти комісаря, там, де ведеться незаконне будівництво. Вони зробили законювати на землю. Просто я доводжу до вашого відома, що їм, власне, тим рішенням дається дозвіл на формування ділянок, де ведеться незаконне будівництво. Тому що все, що до того було, це були приватні земельні, ті приватні, що були будинки приватизації. Воно пройшло комісію, набрали голосів. Так, Юрій Іванович, скажіть, будь ласка, воно комісію пройшло. Але я вам просто говорю, що стосується яких об'єктів даних практичних. Оці об'єкти, вони в принципі тільки формують, щоб платити оренду за землю, так, на сьогоднішній день. В майбутньому вони мають узаконювати то все. Що в майбутньому є термін? Майбутнє буде в 2020 році. Там вже будуть узгоджувати вже з архітектурою. Ну, а дане будівництво, як дозвіл, є декларація? Вони будують поза межами свого. Я просто вам кажу, що є Ставимо голосування дане питання. Хто за дане проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Гамар. За. Барна. Ну, я подивлюся на то питання, я буду за, щоб витягнути тих всіх негодяїв наружу. Як вас? За. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Гайник. За. Гнатик відсутній. Юрко. За.
Бенько. Утримався. Бенкович. За. Дзіковський відсутній. Дмитришин. За. Дудко. За. Жибко відсутній. Жовнір. За. Кичурка. За. Кміть відсутня. Криванчик. За. Круль. За. Кузьмя. За. Кузьо. Кузьо. Вийшов. Вийшов. Кульчицький. Утримався. Лишкович Руслана. За. Лишкович Юрій. За. Лисович. За. Лозинський. Мацьків. Усійчук утрималася. Мурайко. Утримався. Партиша. За. Пицель відсутній. Полюга. Утримався. Рівняк. Утримався. Спанчаб відсутній. Струсь. За. Француз. Відсутній. Юркевич. За. 19 за, отрималося 7 і не голосувало 5. Дякую, рішення прийнято. 10 питання порядку денного про розробку наступних до презентації детального плану території обмеженого вулицями Шевкевича, Чайковського, Заміска та пробувки між вулицями Шевкевича та Заміська в межах 88-го кварталу міста Самара. На ваш розгляд у нас це проект рішення номер 50, який є згодом розробки містобудівної документації детального плану території межах 88-го кварталу. І там дається дозвіл на формування земельного ділянчого будівництва для обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Це є житлово-будівельний кооператив «Рухомайна» на Шухєвичі 82. Дається дозвіл на формування земельних ділянок для обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Є запитання? Має хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Гамар. За. Барна. За. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Гейник. Гнатик відсутній. Денько. Денькович. Дзіховський відсутній. Дмитришин. Дудко. Жибко відсутній. Жовнір. Кичурка. Кміть відсутня. Криванчик. Круль. Кузьмя. Кузьо. Кульчицький. Лишкович Руслана. Юрій. Лисович, Лозинський, Мацький, Мурайко, Мосійчук, Павліша, Пицик відсутній, Полюга, Рівняк, Спанчак відсутній, Струсь, Француз відсутній, Юркевич. 26 за, утримався один, не голосував 4. Дякую, рішення прийнято. 51 питання з порядку денного про розробку містобудівної документації детального плану території обмеженої вулицями Коперника, Чайковського, Степецького, Мазепи та площі Конюшкевича в межах 63-го кварталу міста Самара. Нашого депутату це проект рішення номер 51, яким надається дозвіл на розробку містобудівної документації детального плану території в межах 63-го кварталу і дається дозвіл на розрахування земельної ділянки для будівництва основного житлового будинку. Це біля власного будинку приватизації. Мало має робити проект відведення. Є запитання? Ставимо основу. Ну, якщо прийшов чоловік на приставу, і рада виступає за лун, то не означає, що детальний план робиться для цього чоловіка. І робиться на весь квартал. Це означається, всі питання, які там можуть бути в нас, щоб потім вже в тому кварталі, що займу і раз нічого. Дякую. Що можна передбачити в цьому випадку? Хто за? Гамар. За. Барна. Барна. Бондарець. Бубнюк відсутній. Гейник. Гнатик відсутній. Денько. Денькович. Дзіковський відсутній. Дмитришин. Дудко. Жибко відсутній. Жовнір. Кичурка. Кміть відсутня. Криванчик. Круль відсутній. Кузьмя. Кузьо. Кульчицький. Лишкович Руслан. Юрій. Лисович. Лозинський. Мацький. Мурайко. Мосійчук. Павліша. Пицик відсутній. Полюга. Рівняк. Спанчак відсутній. Струсь. Француз відсутній. Юркевич. Двадцять.
26 за, утримався 1, не голосувало 4. Дякую, рішення прийнято. 10-2 питання порядку денного. Про розробку розповідної документації детального плану території в межах вулиці Мотивація, Ваша Донка, Тектури та Мова, в межах страхового кварталу Сесану. Гнатик відсутній, Денько. За. Денькович. За. Дзиковський відсутній, Дмитришин. За. Дудко. За. Жибко відсутній, Жовнір. За. Кічурка. За. Мідь відсутня, Хриванчик. За. Круль. За. Кузьмя. За. Кузьо. За. Кульчицький. Лешкович Руслана. За. Ей, він не голосував, чекайте, Кульчицький не голосував. Лешкович Руслана ще раз. За. За. Юрій. За. Лисович. За. Лозинський. За. Мацьків. За. Мосійчук. За. Мурайко. За. Павліша. За. Пицик відсутній. Полюга. За. Рівняк. За. Спанчак відсутній. Струць. За. Француз. Відсутній. Юркевич. За. Все друге. А там ще додатково ще щось 5 питань, крім того, що додали. А не крім тих, що... Романа, там ще 5 додаткових. Було підземництво, то вже мінька. Це задумок.
Даний квартал маленький, тому що можна було обмежити на тих ділянки. Прошу запитання. Згідно закону і постанови Кабінету міністрів повинно було проводитись громадські обговорення, слухання. Мене цікавить, яким документом підтверджується те, що затверджена, ну, дана містобудівна документація пройшла громадські слухання. Рішення про надання дозволу. Того детального плану було на сайті міської ради і в газеті. І сам детальний план креслений визділо на сайті міської ради. Скільки ніяких зауваг згідно постанови про проведення громадських слухань, якщо не було протягом місяця ніякого заперечення, ніяких заяв від громадян не було звернень. Тобто вважається, що вони процедуру витримали місяць, воно було на сайті мою. Якщо не було ніяких звернень, то зауваження. Значить, його можна давати на завершення. Більше рішення про завершення містобудівної документації то не 20 днів, воно сіло набагато довше. Тому що то дане рішення ще пройшов минулу каденцію, минулу комісію. Пані Галино, в принципі, ви мені розказуєте, я просто чисто тримаю документ. Юрій Петрович, і от тут якраз є, то є, по суті діла, статут територіальної громади, проєкт, який ми, я кажу, вже, по суті діла, підходить до завершення, і громада його має обговорити. Крім того, я би хотів, щоб ви десь юридична служба, напевно, що візувала, ви самі силаєтеся на постанову Кабінету міністрів номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань, і там, напевно, що є якраз регламент, як воно має відбуватися і яким документом воно має бути відображено в документації. То є одне питання, щоб я другий раз не ставав. Я не розумію питання, прошу. Тобто, там якраз є в постанові відображено, яким документом має бути представлено. Ви нам зараз даєте на голосування, який документ буде говорив про те, що громадські слухання як такі проведені. То є раз. І друге питання відносно того, що ми вже ставили, чи відповідає даний детальний план, чи відповідає він цьому генеральному плану, який зараз є в розробці. Ви розумієте? Ну, в принципі, щоб ми були послідовними і щоб в нас зараз не виникла колізія, що в генеральному плані є одно, а в нас детальний план. Дане рішення буде затверджено, буде розроблено, будуть доведено їх обов'язково до відома. Але в даному кварталі це є приватні земельні ділянки. Це не, ми не розпоряджаємося тими земельними ділянками. Людина собі звернулася з села, то її ділянка, вона має право змінити своє призначення. Якщо воно буде затверджено, буде після того буде робитися проект рішення, проект відведення зі зміни цільового призначення тих земельних ділянок. Тоді ми даємо генеральному розробнику генерального плану. Тоді, щоб вони відобразили, що там не садівництво, а комерційного призначення, земельну ділянку комерційного призначення. Що стосується процедури проведення громадських слухань, оскільки рішення було оприлюднено на сайті міській раді, жодних звернень, я не знаю, як видів східної пропозиції, що не було ніяких звернень, зауважень ніяких не було. Тоді я собі дозволю ще сказати, чи повідомляли розробникам, в принципі розробник, чи повідомляли про те, що міняється цільове призначення, що там є за розробниками. Юрій Петрович, якщо можна, я ще завершу. Тоді якраз ото, що ми не сьогодні і на попередній погоджувальній раді, ми говорили, любий детальний план, який затверджується, нам повинні давати інформацію депутатському корпусу всім присутнім. Перше, повністю весь реєстр підприємців, які здійснюють свою підприємницьку діяльність на даній території. Перелік всіх будівель, кому належить, чи сплачується орендна плата, чи не сплачується. Тобто весь спектр інформації для того, щоб відповідно бюджетна комісія, комісія моя по економіці, відповідно, ми могли працювати і якраз відслідковувати те, що ви знаєте, що в нас в Самборі багато якраз здійснює підприємницьку діяльність з нелегальною робочою силою, не сплачує орендні плати і так далі. Без того аналізу, отут зараз, з трибуни, якщо ми зараз не зробимо,
Ми нічого просто, у нас то по суті діла піде все. Дивіться, то все, що ви говорите на попередніх сесіях, де було зазначення детальних планів, я озвучувала всіх підприємців, які займаються там підприємницькою діяльністю, сплачують або не сплачують. В даному випадку це не цікавий квартал для вас, оскільки там три приватні земельні ділянки, які міняються два призначення. То не має значення, чи розумієте, ви мене ставите, якби я ставлю якісь претензії. Вона просто є домовою. Все. Ну, на майбутнє, звичайно, якщо буде на майбутнє, було і до того, коли йшов детальний план на затвердження, я давала список підприємств, ну як, давала, зачитувала і казала, хто платить, хто не платить по мірі можливості. Тому що я, наприклад, теж не можу мати твою, що я всім там. Я до вас не ставлю. Просто даний квартал не цікавий в тому плані. Оскільки на статуту громади немає, тому громадське слухання в нас ще в відрішеному стані, але ви посилаєтесь на постанову Третьої Гірки від 25 травня 2011 року про зустрічі з порядку варення громадських слухань. Правда, я думаю, ви сказали, що на протязі місяця не було ніяких зауважень, але справа в тому, що ніде не було оголошено з того приводу громадських слухань як таких. Отже, не дотримана процедура розгляду Ви задаєте запитання, припиняєте вести розмову, тоді ви відповідаєте, що у вас буде якась нормальна робоча атмосфера, де місто було вам. Сергій Костанович, 55. Треба збирати ті громадські слухання громади і громадські збирати тільки після того, коли є зауваження. Тільки, згідно даної постанови, якщо її добре почитати, там пише, що якщо на протязі місяця до тої чи іншої містобудівної документації є зауваження, і якщо людина, наприклад, причому зауваження може подати тільки власник об'єктів на тому, на тій території, або громадські діячі, там визначений перелік, хто може подати свої зауваження. Причому зауваження мають бути обґрунтовані. Вони подаються по письмовому вигляді, реєструються це, і тоді міська рада повинна дати розробнику ті зауваження. Якщо розробник без обговорення громадськості може їх виправити, то навіть нічого не збирається. Причому, якщо є спірне питання, де необхідно, щоб дане питання обговорювалося, воно може бути вирішено так чи інакше, то тоді збираються громадські для обговорення, вносять свої пропозиції і при розробнику, вже замовнику, ну і тому плачує. Тоді воно збирається. Якщо не відповідають у місті ніяких зауважень, то тоді воно збирається, не було предмету зробити. Це згідно до 55-ї постанови. Але не дотримана головна норма. Про те, що розглядається дане питання, хто має претензії, будь ласка, звертайтеся, тоді громадські слухання. Ніхто нічого не знав, ніхто не був поінформований, отже, ніякі громадські слухання не відбувалося. Що спрошую? Тому ви відповідаєте на правильно поставлене моє запитання. Як повідомляти? На сайті було оголошення про розробку такої містобудівної документації. На сайті міської ради висів детальний план більше ніж місяць. Картинка висіла. Я просто не знаю, як ще. Можна це слово? Юрій Петрович, ми хочемо наповнити бюджет. Люди платять. Що зійде? Капають. Які питання? Давай. 137 ратушів. Ні одне місто стільки. Не в одне місті немає ні одного підприємства. Ми тут за пару можна. Я думаю, що ми обговорюємо питання, де створені робочі місця, де за садівництво поступали копійки оренди, а сьогодні буде комерція, то не вартує пів години говорити і просто викидувати в повітря. Є людина, яка почагає. Створює блага. Тому нема чого. Ви маєте право ставити на голосування. Якщо люди піднімають руку, що хочуть задати запитання, не має права їм не дати слово. Юрій Петрович, ви поступаєте. Після 8 години даєте залу. Ставимо на розгляд на голосування, що далі практично можна голосувати. Ну, але, давайте поводіть.
Петрович. За. Зіковський відсутній. Дмитришин. За. Дудко. За. Жипко відсутній. Жовнір. За. Кічурка. За. Мідь відсутня. Криванчик. Круль. За. Кузьмя. За. Кузьо. Утримати. Кульчицький. Утримався. Лишкович Руслана. За. Лишкович Юрій. За. Лисович. За. Лозинський. Мальцьків. Мурашко. За. Мосійчук. За. Павлішак. За. Кмицик відсутній. Полюга. За. Рівняк. За. Панчак відсутній. Струсь. За. Француз відсутній. Юркевич. За. «25 за, 4 не голосували і 2 отрималися». Дякую, рішення прийнято. Я би хотів поінформувати, Володимир Іванович, про те, що ви підняли питання, хотілося, щоб ми мали розуміння на наступну сесію, як готувати ті питання. Ради перше, оприлюднення засобів масової інформації, раз, сайт, два. Що ще повинно бути для того, щоб було доступно людям? Кажіть, що ви могли записати собі зараз, я потім в тому напрямку. Чекайте, ну скажу, що ви Дочило. Мас-медіа, раз, значить, газета, два, що ще? Я маю зауваження з приводу того, що в газеті, у міській газеті мало бути оголошення. Оголошується на 15 квітня громадські слухання з таких-то питань. А я більше ніж переконаний, ну я не всі нова газета читаю, що в газеті не було оголошення у громадські слухання. Не було оголошення, там відповідь. Оголошення не було, тому що не було жодного зауваження до детального плана. Я зрозумів. Там іде така ситуація, що оголошується, що будуть зміни, якщо є зауваження, то оголошується громадське слухання. Так воно не має сенсу. Добре, дякую. Оголошення про розробку детального плану було. Було дати і місце, і час до проведення до громадських обговорень, оскільки не було жодного зауваження, не було що ставити на голову. Добре, дякую. А я можу сказати, що не знаю, що... 1965 постанова. Ольжі ще й Васюка, прогулку між вулицями Конашевського і Васюка в межах 18 кварталу міста Самбора. На ваш розгляд вноситься проект рішення 25 про розробку містобудівної документації детального плану території в межах 18 кварталу. На даній території діється дозвіл формувати земельні ділянки для будівництва житлового нежитлового будинку і для ведення садівництва. Там велика ділянка, то було ще на попередній комісії. Пам'ятаєте, було, вони хотіли для ведення особистого селянського. Ще попередній каденції, попередня комісія сказала для ведення садівництва, оскільки в межах міста селянське господарство не переточено. Це біля власного будинку, просто там згідно норми велика площа під людей. Їхня ділянка. Люди голосують. Вони не тут. Ставимо голосування. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Гамар Київ. За. Барна, Бозарець, Бубнюк відсутній, Гейник, Гнатий відсутній, Дідько, Дідькович, Зіковський відсутній, Дмитришин, Дудко, Жирко відсутній, Жовнір, Кичурка, Кміть відсутня, Криванчик, Круль, Кузьмя, вийшов. Кузьо, Кульчицький, Лишкович Руслана, Лишкович Юрій, Совіч Василь, Лозинський, Мацьків, Мурайко, Мосійчук, Павлішак, Спицик відсутній, Полюга, Рівняк, Спанчак відсутній, Струсь, Француз відсутній, Юркевич. Дякую, рішення прийнято. 56 питання порядку денного. Про розробку містобудівної документації детального плану території обмежена вулицями Садова, Кирявська, Петлюри та Зелена в межах 32-го кварталу міста Саме. Ваш розгляд вноситься проект рішення номер 36 про надання дозволу на розробку містобудівної документації детального плану території в межах 32-го кварталу.
Дається дозвіл на формування земельної ділянки, за якою не дозволено житлового будинку. Це буде власне будинку. Ставимо на голосування, є запитання? Ні. Хто за дане підключення, прошу голосувати. Секунду, хто за? Секунду. Не вспівають писати. Прошу. Гамер. За. Барна. Вийшло. Бондарець. За. Бубнюк відсутній. Гайник. За. Гнатик. Відсутній. Денько. За. Денькович. За. Дзіковський відсутній. Дмитришин. За. Дудко. За. Живко відсутній. Жовнір. За. Кічурка. За. Кміть відсутня. Криванчик. За. Круль. За. Кузьмяк. Відсутній. Кузьок. За. Кульчицький. За. Лишкович Руслан. За. Юрій. За. Лисович. За. Лозинський. За. Мацький. За. Мурайко. За. Мосійчук. За. Павлішак. За. Пицик. Відсутній. Полюга. Відсутній. Рівняко. За. Спанчак відсутній. Струсь. За. Француз відсутній. Юркевич. Відсутній. Криванчик і Куль. Ще раз Куль. Криванчик. За. І Круль теж за. Оце голосно говорить, бо то не чують люди. Дайте, щоб до землі все стосується, я за. Можете накоритися. А це не можна. Як не можна? То я знаю як. Хіба тільки за мостом потрапити. За мостом треба тому до вас. 23 за, 8 не голосували. Ставимо голосування. Хто за дане підключення, прошу голосувати. Гамар. За. Барна. Відсутній. Бондарець. Губнюк. Відсутній. Гейник. За. Гнатик відсутній. Денько. За. Денькович. За. Дзіковський. Відсутній. Дмитришин. За. Дудко. За. Живко відсутній. Жовнір. За. Кічурка. За. Кміть. Відсутня. Криванчик. За. Круль. За. Кузьмяк. За. Кузьок. За. Кульчицький. За. Лишкович Руслан. За. Юрій. За. Лисович. За. Лозинський. За. Мацький. За. Мурайко. За. Мосійчук. За. Павлішак. За. Пицик відсутній. Полюга. Відсутній. Рівняк. За. Спанчар. Відсутній. Струсь. За. Француз відсутній. Юркевич. За 24 не голосувало 7. Доброго дня, шановні президія, шановні депутати, шановні присутні. Задається питання за номером проєкт питання проведення дозволу на списання житла. Керуючись пунктом 5 частини 2 статті 60 закону України про місцеве самоврядування України, розглянувши звернення від культури про надання дозволу на списання житла Юни 100, доручити увагу акт державного підприємства «Захід-Експерт-технічний центр»
Держпраці, враховуючи висновки постійної комісії Ради з питань економіки, комунального майна та власності, Сарківська міська рада вирішила надати кошти Кіїву культури на спеціальну котлар ЮНЕСКО, паливний народного дрому по вулиці Коперніка 6, балансовою вартістю 7843 гривень. Начальник відділу культури провести спеціальну котлар за новим законом порядку. Котел ЮНЕСКО 2001 року випуску вийшов з ладу ще у 2005 році. Є запитання. Каже, кухня, що за 7 тисяч не прийму. За 7 тисяч не задоволений. Ставимо голосування. По заданих прийдуть, прошу голосувати. Зама. За. Барна. Відсутній. Бондарець. Відсутній. Губнюк. Відсутній. Гейн. За. За. Гнати відсутній. Денько. Денькович. Дзіковський відсутній. Дмитришин. Дудко. Жирко відсутній. Жовнір. Кічурка. Міг відсутня. Гриванчик. Круль. Кузьмя. Кузьо. Кульчицький. Лишкович. Юрій. Лисович. Відсутній? Лозинський. Мацьків. Мурайко. Мосійчук. За. Павліша. За. Пицик відсутній. Полюга. Пухтир вийшов. Рівняк. За. Спанчак відсутній. Струс. Вийшов. Француз нема. Юркевич. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується питання про встановлення додаткових пільг за навчання в Сарківській дитячій музичній школі. Зараз, як ви знаєте, що я рядок в музичній школі, але ми просимо, щоб внести на звернення одного з учасників АВО встановити додаткові пільги на навчання, а саме субсидії до оплати навчання у розмірі 100% дітей, які є учасниками проведення терористичної операції і дітей, батьки, які загинули або померли під час участі у проведенні антитерористичної операції. У нас є така тільки одна дитина, через те ми її не робили програму. Ми цікавилися по інших районах, в наших сусідах, є таке рішення про мову. Хто задали передвищення, прошу голосувати. Хто за? Гамар. За. Барна. Відсутній. Бондарець. Відсутній. Бубнюк. Відсутній. Гейнер. За. Гнатик відсутній. Денько. За. Денькович. За. Дзіковський відсутній. Дмитришин. За. Дудко. За. Жирко відсутній. Жовнір. За. Кічурка. За. Міг відсутня. Криванчик. За. Круль. За. Кузьмя. За. Кузьон. За. За. Кульчицький. За. Лишкович Руслан. За. Лишкович Юрій. За. Лисович. За. Лозинський. Мацьків. Відсутній. Мурайко. За. Мосійчук. За. Павліша. За. Пицик. Відсутній. Полюга. За. Рівняк. За. Спанчак відсутній. Струс. За. Молодець. Француз. Відсутній. Юркевич. Відсутній. Спів. Кажу, спів. Ну. 23 за 8 не голосували. Що буде інтернеті? 60-те питання переподлено. По затвердження конкурсної програми соціального захисту окремих категорій громадян міста Савара 2016-17 років.
Доброго дня. Шановний Юрій Петрович, шановні панове депутати, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про затвердження комплексної програми соціального захисту окремих категорій громадян дітей-сиріт на 16-17 роки. Напевно, так завжди було є і буде, що у кожного населеного пункту виникає таке, кажуть, іншість у позиції соціальної підтримки окремих категорій громадян. Деякі питання не вирішуються на державному рівні за браком коштів, в зв'язку з нерегульованим законодавством. Деякі питання свідомо делегуються державою на місцевій рівні. І тому виникає така необхідність у затвердженні місцевої програми. Хочу наголосити, щоб уникнути таких додаткових запитань, можливо, хто не знає. Затвердження даного рішення не тягне за собою накладних додаткових коштів. Тобто це є всього-навсього затвердження комплексної програми, яка дає можливість фінансувати, здійснювати фінансування в місті Самборі за місцеві кошти, які були затверджені вже бюджетом міста на 16 рік. Тобто нічого додаткового тут немає, крім того, що є в бюджеті. Які в нас суми тут закладені? Навіть 875 тисяч гривень. Згідно вашого рішення в бюджеті міста закладено соціальну підтримку громадян міста Самбора. Якщо взяти по напрямках, то у нас 70 тисяч закладено на місцеві пільги. Тут, якщо брати так конкретно, інвалідне прозоро, у нас є учасники бойових дій УПА. І також є чесні громадяни. Крім того, у нас є, якщо по сумах, то чесні громадяни на сьогодні у нас їх, на жаль, залишилось лише троє, 22 тисячі, а по зору 46 тисяч, 2 тисячі на зв'язок УПА. Крім того, є у нас такий напрямок фінансування, як це щодо делегування якраз на місцевій рівні. Спеціальні послуги, такі є постанова Кабінету міністрів 558, яка ще діє з 2004 року, надаються громадянами одними, іншим громадянам за їхньою хворобою, і це делегується цією постановою на місцевий рівень. Тут ми заклали 40 тисяч, на сьогоднішній день на континент приблизно складає 25 осіб. Потім вже такі наставки є фінансування місцевих громадських організацій інвалідів. Тут ми заклали для нашої громадської організації 15 тисяч на здійснення їхньої незатрудної діяльності. Вони ще не затвердили свою програму окремо, але думаю, що вони вже доживуть і зроблять. Ми їм даємо видаємо 15 тисяч. Ще у нас такий напрямок найбільше – це 750 тисяч, який включає в себе інші такі додаткові напрямки. Це свого роду місцеві допомоги. Ну, тут ми заклали 6 тисяч доплату на догляд інвалідам першої групи, які здійснюють соціальний захист. Потім у нас тут є такий напрямок дуже важливий, який не здійснюється на державному рівні, як учасники бойових дій УПА, бояки наші УПА, старенькі люди, які на сьогодні лишилися лише 34 особи. Ми їм заклали по 200 гривень в місяць, і вони отримали закладено 84 тисячі. Крім того, маємо такі ще напрямки, як надання важкої допомоги на стан індивідуального опалення 30 тисяч, там приблизно так ми закладаємо, так як воно буде, згідно з вами, там по 2 тисячі кожній людині дається на поховання окремої категорії громадян. Є в нас така сім'я загиблого Висоцького, якого донька навчається на Львові університеті, тому ми її фінансуємо навчання цій дитині. Там заклали 15 тисяч, тому що згідно договору вона закінчує зараз магістратуру, і в неї 15 тисяч згідно договору. Але за які будуть там квитанції, то в межах тої суми ми її відшкодовуємо. Ну, якщо взяти чисто математично порахувати, то цих 750 тисяч, все відняти, що я назвала, залишається 585 тисяч на надання одноразових грошових допомог населенню від міського голови і від депутатів. Це вже цей напрямок ми там на комісії розглядали дуже детально. Якщо так взяти 585 поділити на бубуван, то там виходить кожному депутату по 8 тисяч. Так депутати погоджували на бюджетній комісії. Ну, а то вже ваше право, тому що для соцзахисту це не так столь важливо. Для нас важливо, що є фінансування, яке буде здійснюватися для цих КПК. Прошу запитання. Розкажіть, будь ласка, де навчається донька Висоцького? У Львівському університеті внутрішніх справ. Якщо мова, до чого веду? Тому що згідно законодавства діти загиблих повинні бути переведені на державне фінансування. Ми то проголосуємо, але чому тільки все головці там не виконують державний документ?
Подивіться, там 30 років. Я не знаю, що додавати. Такий факультет, що вона державна мова. Ну, можливо, я того не знала. Я тільки знала, що там те питання піднімалося, центр молоді було на контролі. Вони казали, що як тільки буде місце, то, то зроблять все, але потім не вийшли. Треба перевірити, що каже, куди вона вдана, чи дійсно там. Ну, так, ну, так, дійсно, в тому університеті немає державних. Державні тільки курсанти, тільки ті, що в формі. Дякую. Напевно, таке питання. Тут ситуація, що розробляється програма, у нас на комісію попало звернення від, називається, по вулиці Замінській, 58, у нас є монастир. Які звернулися, ну, до міського голови, і відповідно заяву впала до нас щодо надання фінансової допомоги будинкам сімейного типу. Це поступило дві такі заяви. Чи розглядається дана, чи розробляється програма, чи вона рухається, чи не рухається. Там вони просять невеликі кошти, вони просять порядка в рік 10 тисяч гривень, що ми їм, ну, допомагали фінансувати там якісь там витрати за електроенергію чи за тепло. І, ну, і я вважаю, що це не є такі великі кошти з 875 тисяч, як ми почули. Якщо ми б там заклали 10 тисяч гривень для того сімейного, ну, будинку сімейного типу, і так само там ще одна сім'я звернулася, де теж немає троє дітей усиновлених. Ну, тобто я би пропонував включити в ту програму або на найближчому пленарному засіданні, яке буде, дану програму затвердити. Що можете сказати? Я можу тільки сказати, що ми їм фінансуємо державну допомогу, там грошове утримання для тих вихователів, батьків, ну, які виховують дітей, і для самих дітей є такі вид допомоги. Відповідно, вони отримують, ці дитячий будинок отримує державну субсидію на автомобіль. Ну, якщо буде таке депутатське бажання і можливість така буде в коштах, то звичайно, що та програма буде розроблена. Думка була озвучена на бюджетній комісії, бо поступила заява. Ще раз повторюся. Ми ще завжди повторювати по 3 рази. Під нами, фактично будинки, наскільки? По вулиці Замінській, 58. Я знаю, я знаю. Монастир. Звернулися монашки з проханням допомогти їм в компенсації видатки по електроенергії чи ще чомусь. Ми просто ту програму розробити. 10 тисяч гривень для міста Самара – це є над великий видаток. Ви вирішили в робочому порядку, хто буде розробляти ту програму? Я пропоную навіть тут обурити в ширшому колі, щоб депутати не заперечують, то зобов'язати вас там. Я ще щодо уточнень по бюджетам, звичайно, на цій сесії ми вже цього питання не будемо піднімати і вирішувати, бо це вже проєкт рішення вже є. Але я щодо делегування державою, в порядку інформування просто хочу довести вас до відома щодо делегування держави на місця. Ви всі добре знаєте, що особливо в цьому році Кабінет міністрів дуже багато місцевих програм державних передає на місця. І багато нашуміло те питання фінансування пільгового перевезення. Всі ви про то добре знаєте. Але то питання десь вирішилось на державному рівні, тому що це і громадські слухання по звернення було великих. Дуже велика кількість звернень було до прем'єр-міністра. Тому це питання вирішилось позитивно на сьогодні. Але є такі питання, які не озвучувались, ніхто про них не чув, але я вам просто хочу довести, тому що, напевно, протягом року ми, напевно, будемо звертатись до вас таким проханням. Було в нас таке, скільки я працюю, скільки пам'ятаю, у нас таке було фінансування, згідно того, Раїса Григорівна знає добре, як субвенції з державного бюджету на закупівлю путівок ветеранам війни. Минулого року ми мали там 70 чи 80, ну ми десь в районі 70 тисяч ми використали. Тобто, за що йде мова? Це фінансування, ці субвенційні кошти давали можливість вирішити такі основні три напрямки. Тобто, задоволити більшу кількість ветеранів війни, так як державних путівок в міністерство поступає, як звичайно, недостатньо. Використати ці кошти, надати путівки більш цільове за цільовим призначенням, тому що не всі путівки приходять в ті санаторії, які люди, саме ті ветерани бідні наші, хочуть. І третє питання вирішити, яке таке на сьогоднішній день, таке, я думаю, актуальне. З міністерських путівок ми не можемо задоволити таку вразливу категорію населення, особливо яка є зараз, є сесійні загиблих. Тобто з міністерства нам поступають путівки лише особливо для ветеранів війни і інвалідів загального заходу та з дитинства. А сім'ї загиблих залишаються за бортом. А от за ці субвенційні кошти ми могли, там ми купляли приблизно в тих 70 тисяч, десь 12-13 путівок в році, ми могли, по-перше, забезпечити, наприклад, у нас є такі інваліди війни,
всі в Самборі, багато хто знає, Хорик такий є, Богдан Євгенович, там ще в нас старенький інвалід, є Стасюк, вони хотіли путівку в конкретний санаторій, який нам міністерство не давало. І ми могли купити їм морж-східницю відповідно. Зараз цих коштів немає. Так само сім'ї загиблих. У нас звернулася сім'я Дорошенко, сім'я Драбих, Юречко і так далі. Ми їх не можемо тепер забезпечити взагалі. Тому що немає коштів. До чого я веду, що на державному рівні це питання не вирішується цього року. І якщо у нас будуть такі активні звернення від людей, тому ми будемо піднімати це питання. Я можливо, воно нас розглядаційно, бо воно не входить в цю програму. Це питання, але я вас інформую, поки я тут стою на цій трибуні, щоб ви знали, що можливо це питання мене. Дякую, я все не прошу. Все, я просто довела, бо я знаю, що тут. Чи ви маєте список громадян з міста Самбра, яким поза 100 років? І прошу назвати, хто такий є. Минулого року ми вітали жіночку, яка жила на вулиці Відкритій. Я прізвище її забула, бо там одна була жінка, там живе на Степана Бедеря Вічні, вона померла. Ми її лише привітали, і зараз вона померла, за один рік і вже вирішила. Я не смішно, але так просто вийшло, що такий вік, хто такий вік, що людина померла, померла, померла. А на відкритті я прізвище забула, знаєш, що вона десь там вже в районі Денсу, десь там. А більше як нас, я це питання піднімаю перед Пенсійним фондом кожного року. Я не знаю, яке справне питання, але скільки років працюєте в соцзахисті, що ви не знаєте, що у вас є пенсіонери, які вже поза 100? У нас, розумієте, в нас пенсійної бази як такої немає. Ми пенсійною базою не володіємо. А ти її займаєшся піонерами? Ні, у нас ми займаємося пенсіонерами, які звертаються з різними напрямками. У мене є база людей, які отримують засоби реабілітації окремо. База людей, які стоять на обліку на засадовому курорту лікування. Зараз ми створюємо базу, а пенсійна база лише це є пенсійного фонду прерогатива. Розумієте, коли мені потрібна якась робота, здійснювати певну роботу, я беру інформацію з пенсійного фонду. На початку року, то в нас інший відділ тим займається, на початку року вони беруть інформацію від пенсійного фонду, скільки в нас людей стоїть у віку. Просто я розповідаю, не готова вам сказати, чи є ще хтось новий. От одна жіночка точно є на вулиці відкриті. Я дуже жалію, що ви не знаєте, тому що розеток десь було опубліковано за минулої каденції, я сама бачила це. Це є моя сусідка, якій минуло 100 років. Вона проживає на вулиці Калишевського. Це є ціпик Марія. І де всі офіційно з вашого 100 страху чи 100 захисту йшли її вітати. Я думаю, що ці речі потрібно знати вам. Якщо ви працюєте на такій роботі, це є мінус. Я вибачаюся, але такі людей не дуже багато. Я сконцентрувався, будь ласка, давайте так. Більше ніж перемога. Я хотіла сказати, скільки ви передбачаєте коштів для премій таких, ну, чи винагород, чи таких допомог для таких людей, кому за 100. Дай Боже, ви тільки до таких років вже. Ну, я вам можу сказати, що я, ну, якраз така зайшла замова, ви особисто мене зачіпаєте, що я не в курсі. Я вам скажу, що минулого року, коли ми йшли вітати ту жінку з вулиці Нікитої, то я коштів в бюджеті не було, то я сама за власні кошти купляла їх у дерев'яні. Добре, а скільки зараз є такі можливості? Ну не було, то розумієте. Зараз війна може бути. Такого заходу не було, щоб таким людям давати допомогу. Ми, розумієте, таких не було, я виникали такі. Такі питання, то ми ті питання вирішили в робочому порядку, коштів місцевого бюджету мене закривали. Можна ініціювати, можна не давати, тобі ваші ініціативи. Буде розпорядження міського голови виділити матеріальну допомогу до кожного розмірі, і то буде в рамках тої програми. Дякую. Віля Васильович, я просто хотів би, щоб депутати зрозуміли і присутні в залі гості, що не може одна людина знати все. Там є 35 чоловік, які працюють і мають кожний сектор. Відповідно, людина не може знати, що відбувається в певному секторі. То саме, що ставити мені претензії, що відбувається, розумієте, там і там. Ну, кожен відповідає за свою. Я навіть знаю за ту жіночку, що в неї чечка, чечка працює, я просто її забула. Я думаю, вони розуміють свою добавлення, що ви говорите. Галина Миколаївна, хочу сказати. Там не стільки грошей, скільки говорите. Я хочу сказати, що це не є повноваження управління соціального закладу. Нас займається даним питанням відділ організаційної роботи та питань внутрішньої політики, які знають, мають на обліку людей, починаючи від 100 і далі. Відповідно, готується розпорядження міського голови, залежно від того, чи це підпоційний подарунок, чи це піде розкладу кого, що подала Раїса говорить. Але це
себе повноваження управління соцзахисту. А то, що вони по добрій волі зробили, то хіба що їм треба плюс на їхню роботу. Дякую. Є ще якісь зауваження, застереження? Сам голосування даний проєкт рішення. Хто задає рішення, прошу голосувати за. Шлайна – за. Гамар. За. Барна. Бондарець. За. Бубнюк – відсутній. Гейник. За. Гнатик – відсутній. Денько. За. Денькович. За. Дзіковський – відсутній. Дмитришин. За. Дубко. За. Живко – відсутній. Жовнір. За. Кічурка. За. Мідь – відсутня. Криванчик. За. Круль. За. Кузьмяк. За. Кузьон. За. Кульчицький. За. Лишкович. За. Руслана. Юрій. Вийшов. Лисо вийшов, так він голосує. Лисович, за. Лозинський, Мацький, відсутній, Муралько, Мусійчук, за. Павліша, відсутній, Пицик, відсутній, Полюга, Рівняко, Спанчак, відсутній, Струсь, за. Француз, відсутній, Юркевич, відсутній. За, 9 не голосували. Дякую, рішення прийнято. Добре, ще хто по-різному хоче виступити? Ні. Немає, так? Закінчуємо. Тоді... Прошу. Тоді дозвольте мені, я з вами декілька речень. Хочу подякувати насправді лічильній комісії, тому що вони були першими, які сьогодні... Тому що першими завжди складно. Десь поки вони вже зрозуміли, як система працює, то, якщо чесно, перший раз я голосував, мене страх зібрав, коли всі рішення будуть сьогодні. Лише це на далі. Лише це на далі. Тому вдячні, що ви все повернули. На рахунок того, хто залишається до закінчення сесійної, ну, самого пленарного засідання, самої сесії, щиро вдячні, тому що це, скажімо, витримка. Десь ви розумієте, що, скажімо, не тільки якісь там земельні питання, є ще інші соціальні питання, ви безпосередньо приймаєте участь, дуже важливо. Тому що ряд депутатів, я вже дивлюся, я вже казав секретаря, десь візьмі на замітку, треба буде оприлюднювати. Тобто в нас одні депутати тільки цікавляться, що десь там щось цікаве, а потім раз і пропадають. Всі завжди чомусь зайняті. Пішли на депутати, повинні знати, що вони в сесійній дні, повинні працювати. І хотів би десь, насправді, вселяє надію, то, що є в нас хороша дискусія, полеміка. Єдине, що деколи градус трішечки зашкалює, але десь це все нормально, робочі моменти. Головне, що ми не п'ємося, як діти десь там в Китаї, в Верховній Раді, так? На карті. Так. Ми сьогодні програму про фізичну культуру і спорт затвердили, так що все нормально. Навіть надали людині документацію, що розробляв стосовно там якогось фітнес-центру, так? Так що все нормально, ми будемо мати де випустити пару, і це все трішки часу пройде за півроку рік, все буде працювати, будемо мати де випускати пару. Молоді зносити не будемо, Роман Павлович, не хвилюйтеся, все нормально. Добре, і тому, вселяю надію, що десь ми на майбутнє, десь буде таке розуміння, будемо рухатися. Роман Павлович, вселяю надію, що будемо рухатися і рухаємося в правильному напрямку. Тому, десь користуючись нагодою, всім гарних вихідних, тому що у нас там заходить буде субота, неділя, понеділок, вівторок, вихідні, гарно відпочити, тому що сонячна погода буде, не забудьте привітати своїх коханих і гарно собі відпочити. Тоді, якщо немає жодних більше зауважень, заперечень, тоді дозвольте закрити сьому сесію нашу.